Привіт, друзі! А сьогодні я пропоную вам разом зі мною проїхатися одним дуже цікавим маршрутом. Від столиці до столиці. Тобто, від столиці Аргентини, міста Буенос-Айреса, до столиці Уругваю, міста Монтевідео. І починається моя подорож з парому через Ла-Плату. Ла-Плата – це свого роду гирло, там, де зливаються дві річки, одна з яких називається Уругвай, а друга – Парана. Парана – це друга по величині і по довжині річка Південної Америки, друга після Амазонки. Аргентинська компанія «Колонія Експрес» включила до свого флоту катамаран «Суперфері Експрес», який ходить під прапором Уругваю та призначений для річкової лінії Буенос-Айрес «Колонія Дель Сакраменто». Це лінія, яка користується найбільшим попитом між обома країнами. Це судно готувалося до експлуатації на верфі Танданор поблизу Буенос-Айреса. Його включили в експлуатацію у сезон 2019-2020 років. Але цей катамаран мав називатися «Марітекнік». Його будівництво розпочалося у 2006 році на верфі Боксенг у Сингапурі. І воно було перервано у 2016 році, коли його придбала компанія «Лумарі Уругвай». У листопаді того ж року воно прибуло до порту Буенос-Айреса на борту спеціального вантажного судна. І уже тут цей катамаран було добудовано. Його максимальна пасажиромісткість на обох палубах та диференційованих просторах – 621 пасажир. Екіпаж складається з 15 осіб. Також тут є гараж на 66 автомобілів. Морська транспортна компанія «Колонія Експрес» розпочала свою діяльність у лютому 2007 року. Вона відкрито конкурує з компанією «Букуебус» і пропонує недорогі послуги за більш конкурентноспроможними цінами. Я був без автомобіля, і мене, звичайно, цікавив як найдешевший квиток. І скажу по правді, поки що мене усе влаштовує. До речі, цей катамаран, який є у наявності компанії, найновіший. Перший катамаран цієї компанії мав одноіменну, чому мав, і має, одноіменну назву «Колонія Експрес». І його пустили в експлуатацію у 2007 році. У тому ж році, коли ця компанія була і заснована. У серпні цього ж року додався ще один катамаран – «Буенос-Айрес Експрес». А у 2015 році до флоту компанії доєднався «Атлантик Експрес». Ну а «Суперфері Експрес», на якому я зараз знаходжусь і ось-ось вийду у затоку Ла-Плата, як я вже казав, було введено в експлуатацію у сезон 2019-2020 років. Ще у них є кілька ось таких катерів. Ну, але про компанію-перевізника, мабуть, достатньо інформації. Давайте все ж таки повернемося до питання ціни. Так ось, як я казав, поки що мене усе влаштовує. Але остаточно про якість та сервіс мого подальшого перебування у Монтевідео я розкажу, коли прибуду до готелю. І відразу поясню, чому саме тоді, коли прибуду до готелю. Тому що я купував цю подорож ніби як пакетом. Тобто я платив за квиток на паромі з Буенос-Айреса до міста Колонія Сакраменто. Це вже на Уругвайському березі. Далі із Колонія Сакраменто я маю їхати ще автобусом до Монтевідео, а це майже 180 кілометрів. Далі у цей же пакет входила ціна за 3 ночі перебування у готелі.
і знову назад з Монтевідео до колонія Сакраменто автобусом, з колонія Сакраменто до Буенос-Айреса паромом. За це все я заплатив відносно зовсім небагато. І повну суму я вам назву, коли прибуду до готелю. Тому що тільки там я зможу оцінити якість наданих мені послуг як пасажиру та наскільки комфортним буде моє перебування у готелі як постояльцю. Ну а тим часом ми вийшли у відкриті води затоки, затоки Ла Плата. Мені, звичайно, дуже шкода, що така похмура погода. Да, якби погода була сонячна, і відео, і фото було б набагато яскравіше, і гарніше, і таке гармонійніше, ну і багато чого ще. Ну, але, як кажуть, природи нема поганої погоди. Яка є, така є. Тим більше, що зараз тут зима. І дні найкоротші у році. Селяві, південна півкуля. Тому фотографій чи відео із Ла Плати не буде. Ось це найкраще. Від Буенос-Айреса до колонії Сакраменто по часу близько півтори години. І ось ми уже причалюємо до Уругвайського берега. І тим часом я вам хочу коротенько розказати, що це таке затока Ла Плата. Ще її називають Ріо Ла Плата, тобто Срібна річка. Це естуарій, який утворився у результаті злиття двох річок – Уругвай та Парана. Від того місця до Атлантичного океану відстань 320 кілометрів. По суті, це і є довжина воронкоподібного утворення Ла Плата. У місці злиття річок ширина від берега до берега має 48 кілометрів. Далі розширюючись до 220 у місці впадіння в океан. Таким чином, Ла Плата може розглядатися як найширша річка у світі. Площа водозбору приток Ла Плати займає приблизно 1/5 території усього континенту Південна Америка, включаючи райони на південному сході Болівії, центральну та південну Бразилію, Парагвай, більшу частину Уругваю та північ Аргентини. За оцінками, щороку в естуарій наноситься 57 мільйонів кубічних метрів річкового мулу. Морський шлях з Атлантики до Буенос-Айреса постійно прочищається за допомогою днопоглиблювальних робіт. І ще кілька цифр для порівняння. Площа басейну Ла Плати становить 3 мільйони 200 тисяч квадратних кілометрів. Площа ж України – 603 тисячі 628 квадратних кілометрів. Тобто у басейні Ла Плати поміститься майже 5,5 Україн. Ну а нам тим часом гостинно відкрилися двері до Уругваю, який за площею у 3,5 рази менший за Україну. Отож, я в Уругваї. І перше місто, яке мене зустріло, це колонія Дель Сакраменто. І саме з порту цього міста, ось цими комфортабельними автобусами, ми відправляємося до столиці країни, до Монтевідео, до якого майже 180 кілометрів. Автобуси справді дуже сучасні, зручні та комфортні. І відстань до всього 180 кілометрів. Дивлячись на них, мені хочеться плакати, коли я згадаю, яким автобусом я їхав від Атланти, штат Джорджія, до Нью-Йорку. У порівнянні із цим автобусом, той був просто напіврозваленим хлівом. Хоча відстань там була 865 миль. А це майже 1400 кілометрів. Останнім часом мені часто доводиться їздити громадським транспортом, у тому числі і автобусами.
Тому порівнюючи, я не раз згадую ту поїздку. І ви знаєте, більшої наруги над пасажирами на такому довгому рейсі, да ще й за майже 150 доларів, я щось не пригадую. До речі, кому цікаво, може передивитися цей сюжет на моєму каналі. Він у першій частині відеоподорожі до Нью-Йорка. Ну, але ми зараз в Уругваї. І поки ми будемо їхати до Монтевідео, я ще вам коротенько розкажу про колонія Дель Сакраменто. Це найстаріше місто Уругваю та столиця департаменту колонія. Місто невелике. Тут проживає близько 22 тисяч мешканців. Проте це абсолютно не заважає йому бути містом особливим. І особливість його полягає у тому, що його історичний центр занесений до списків ЮНЕСКО як світова культурна спадщина. І, до речі, цей об'єкт був першим. З недавнього часу їх уже три. Другий – це фабрика Англо та її індустріальні об'єкти у місті Фрай-Бентоса. У списки ЮНЕСКО цей об'єкт потрапив у 2015-му. Ще є церква роботи інженера Еладіо Д'єста у місті Атлантида. Вона до ЮНЕСКО потрапила у 2021-му. Але туди я цього разу навряд чи попаду, тому давайте повернемось до колонії. Її було засновано португальцями у 1680 році. Проте іспанцям, які влаштувалися на протилежному березі Ла-Плати, це не сподобалось. І вони почали оскаржувати приналежність цієї території. І у тому ж році вона була захоплена іспанським військом на чолі з Хосе де Гарром. Проте уже наступного року португальці її повернули. Після чого місто було знову взяте іспанцями у березні 1705 року. А у 1713 році знову повернуто Португалії за Утрехтським мирним договором. Згодом колонія ще багато разів переходила із рук в руки, поки врешті не залишилася іспанською. Ну а наш автобус тим часом все ближче і ближче наближається до Монтевідео. На дорозі з'являється багато комерційних фургончиків. Видно, що столицю обслуговують усі і хто як може. Усі столиці та великі міста світу дають змогу заробити людям із сусідніх районів, провінцій та прилеглих територій. Монтевідео у цьому сенсі не є виключенням. І воно й не дивно. Адже окрім столиці, це найбільше та єдине місто-мільйонник у Уругваї. У ньому проживає близько 40% усіх жителів країни. А це 1 380 000. Нагадаю, в Уругваї проживає 2 830 000 жителів. Найпівденніша столиця Південної Америки. Найбезпечніша столиця континенту. Столиця Меркосуру та інших наддержавних інституцій. Місто із найвищою якістю життя у Латинській Америці. Воно входить у тридцятку найбезпечніших міст світу. І ще багато чого я розкажу про Монтевідео, але згодом. А зараз ми вже на околицях цього міста. Монтевідео прекрасний у будь-який час року. Тут немає снігу, тому будь-яка пора року підійде для відвідування столиці Уругваю. Головне пам'ятати, що зима і літо з точністю до навпаки по відношенню до України. Уругвай та Монтевідео, зокрема, це край пальм та озер. Місцевий тропічний клімат разом із сприятливою економічною обстановкою створює ідеальні умови для туризму. Так що в місті завжди багато іноземців. І це дуже добре видно у громадських місцях. Таких як, скажімо, автостанція, куди уже й прибув
мій автобус. Як я вже казав, Монтевідео – одне із найбезпечніших міст Південної Америки. Багато місцевих жителів, на відміну від жителів Буенос-Айреса, досі не замикають двері без страху бути пограбованими. Однак гостям міста слід бути особливо пильними на ринках і в жвавих туристичних районах. Тут нерідко орудують кишенькові злодії. Вокзали, звичайно, не виключення. Ну що ж, йдемо знайомитися із містом. До мого готелю майже 5 кілометрів. І звичайно, що я туди піду пішки. Так як це найкращий спосіб знайомства із любим містом. Неподалік вокзалу височіє Круз дель Папа. Це своєрідний пам'ятник Іоанну Павлу ІІ. Його було встановлено за розпорядженням архієпископа Монтевідео Ніколаса Котуньо. Його було відкрито у 1987 році, на тому місці, де Папа Римський провів свою першу месу в Уругваї. Монументальний хрест, який ми зараз бачимо за статуєю першосвященника, було встановлено як частину прикрас для польової меси 1 квітня 1987 року і було передано в дар місту Монтевідео після цієї події. За умови, що він залишиться на тому ж місці. Бронзова ж статуя Іоанна Павла ІІ, котра знаходилася у святилищі церкви Воскресіння Господнього, була перенесена сюди у 2011 році. По Монтевідео можна пересуватися тільки наземним транспортом. І це або таксі, або автобуси. Так як залізниць у Південній Америці немає. Тому, окрім таксі, найпопулярнішим видом транспорту тут є автобуси. Ну а з автобусним парком Уругваї я вже встиг познайомитись. Він чудесний. До речі, з Монтевідео можна дістатися автобусом до любої сусідньої країни. Це і до Бразилії, і до Аргентини, Парагваю та Чилі. Усі квартали уругвайської столиці розділені, виходячи з того, де чим торгують. В одному кварталі маса магазинів будматеріалів, в іншому – меблів, в третьому – садових товарів і так далі. А ще муніципальні служби, що займаються прибиранням вулиць, досі використовують коней та вози. Зараз зима, а вона в Уругваї більше схожа на нашу осінь. Дуже рідко взимку температура повітря в Монтевідео опускається нижче нуля. Це швидше аномалія. Уругвай можна назвати країною двох сезонів – літо та осінь, яка плавно переходить у весну. І знову літо. Ну, тоді так виходить три сезони, але осінньо-весняний сезон прийнято сприймати за один. Насправді, тут температура практично ніколи не опускається нижче, ніж плюс 10. І це, чесно кажучи, ідеальний час для вивчення Монтевідео на самоті. Чим я зараз, власне, і займаюсь. Літо тут набагато жаркіше, ніж у нас, тому навряд чи б захотілося швендяти вулицями. По-любому б уже мчав би на якомусь автобусі чи таксі в сторону набережної, в сторону океану. Попри те, що переважна більшість аналітиків оцінюють Уругвай як одну із найкращих країн латиноамериканського регіону за цілою низкою критеріїв. Стабільність демократії, економічним благополуччям, високим рівнем безпеки. Вона все рівно залишається латиноамериканською країною. З її культурою та субкультурою. З її культом безхатченків. З її своєрідним епосом та етносом. Та із притаманною строкатістю, яка вирізняє країни цього регіону від інших країн світу. Зараз я знаходжуся у одному із центральних баріо, тобто районів міста Монтевідео під назвою Кордон. Зокрема, я зараз на проспекті 18 липня, де знаходиться головний парк району під назвою Плаца де лос Трієнта і Трес Орієнталес. Тут, окрім пам'ятнику Ла Вальєха,
Я зустрів ще одну цікаву скульптурну композицію. Двом не менш цікавим хлопцям. Одного із яких точно знає увесь світ. Зараз у південній півкулі зима 2023. А 24 квітня 1925 року на цій площі відбулася така конструктивна бесіда між Альбертом Ейнштейном та уругвайським філософом Карлосом Ферейрою. Ось на цій лавочці вони присіли поболтати. Ну що ж, присяду біля них і я. Може, щось підслухаю. Але мовчать. Хоча цікаво було б почути в оригіналі ті теми, які вони обговорювали майже 100 років тому. А ще цікаво, чим керуються ті інфузорії, які малюють ці дебільні графіті у таких місцях. Далі по дорозі до мого готелю мені зустрічалися вуличні ринки, вітрини магазинів, пішоходи, не дуже забиті автомобілями вулиці. І ось якось дуже несподівано, наче з-під землі, виріс храм, у який мені дуже захотілося зайти. Він називається «Парокія Нуестра Сеньора дель Кармен». Храм, яким ми його можемо побачити сьогодні, було завершено у 1924 році. Його спроєктував архітектор Ельзаріо Бойкс у неонорманському стилі. Його було присвячено Богоматері з гори Кармель. Це дуже популярне місце поклоніння Діві Марії. Тут також всередині є вівтар, який присвячений святому Йосипу із Купертіно, покровителю бідних студентів. Наразі ми ще можемо бачити, яким красивим був та залишається розпис на стелі. Але якщо придивитись, то все рівно можна побачити сліди пошкоджень. Зараз парафія проводить кампанію зі збору коштів через пожертвування на його реставрацію. Ця парафія була однією із перших, які були створені поза стіною, яка називалася цитаделлю. Початкова церква була заснована 1 жовтня 1835 року. Згодом настоятель цієї парафії став архієпископом Монтевідео. Ця церква дуже гарно оздоблена. Видно, що парафіяни – люди щедрі. Та ремонт даху, що протікає, це лише питання часу. Це все мирське. Головне тут атмосфера. Вона навіює блаженний спокій та водночас трепет перед Всевишнім. Я просто обожнюю зупинятися у таких місцях для перепочинку. Тут не просто відновлюєш сили фізичні. Тут, наче з криниці, напуваєш спраглу душу силою духовною. І завжди виходиш з храму ніби як оновленим. І знову занурюєшся у мирську суєту. І, як казав Екклезіаст, син Давидів, марнота марнот, усе марнота та гоніння за вітром. Рід відходить, та рід приходить. Земля ж перебуває повіки. І ми, як представники свого роду, маємо жити тут і вже, створювати та надихати рід майбутній. Так, як у свій час надихали нас, наші батьки. Але, мабуть, давайте все ж таки повернемося до Монтевідео та продовжимо нашу подорож. Бо після відвідання церкви вона легко може перерости у проповідь. Але це якось іншим разом. Зараз я знаходжусь на Авеніді 18 липня, біля будівлі інтенденції де Монтевідео, тобто біля офісу муніципальної адміністрації. А ще правильніше буде сказати, біля столичної мерії.
І холєра ясна, Google Maps показує, що тут десь за 470 метрів знаходиться мій готель. Надіюсь, він мене не розчарує. І три зірки це буде... Три зірки? Ні, він не у цій висотці. Тут розташовано офіс іспанського телекомунікаційного провайдера Movistar. Ну, а мені потрібно йти десь трошки праворуч від мерії. І тут за рогом я зрозумів, що Латинська Америка – це Латинська Америка. Мало того, що я вперше у житті побачив вантажівку Volkswagen, яка не є дуже великою. Проте у неї спокійнісінько запхалося 6 людей. Мабуть, сімейство якогось місцевого водія. Ну і правильно, треба ж людям їхати. А поруч біля цього резинового Volkswagen я знайшов свій готель. Готель Каліфорнія. Ото да! Пам'ятаєте цю стару пісню групи Eagles? Ну ось я й в готелі Каліфорнія. Але що, п'ятий поверх звідси, якщо я нажав сьомий? Ну добре, аби ж то тільки й тих непорозумінь. Але їдемо на сьомий. Ну і чудесно. Побачимо, що там в номері зараз. О! Зразу біля ліфта. Ну, з вигляду як то вроді і непогано, як для людини, якій потрібно просто переночувати. Ну, а що ще хотіти? Душ є? Є. Туалет є? Є. Що ще потрібно? Ніц не потрібно. Лишилося тільки розказати, так як я і обіцяв, скільки коштувала для мене ця поїздка. Нагадаю, що подорож з Буенос-Айреса до Монтевідео і назад до Буенос-Айреса я купував пакетом. У нього входить ціна квитка на паром Буенос-Айрес Колонія де Сакраменто. Далі квиток на автобус з колонії до Монтевідео. Далі, власне, готель Каліфорнія, в якому я маю провести три ночі. Та зворотня дорога у тому ж напрямку до Буенос-Айреса. І усе це коштувало 89 239 аргентинських песо. Це приблизно 180 американських доларів. Як ви вважаєте, багато це чи мало? Поділіться своєю думкою у коментарях. Ну а я наразі бажатиму усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Вірте в Бога, вірте в себе. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі. Слава Богу! Слава Україні!